Президент України Володимир Зеленський зустрічається в Берліні з канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель. Він вже зустрівся з президентом країни Франком Вальтером Штайнмайєром та кандидатом на посаду канцлера Німеччини Арміном Лашетом. Основними темами зустрічі Зеленського та Меркель стане добудова газопроводу «Північний потік-2», введення якого в експлуатацію становить загрозу енергетичній безпеці країнам ЄС та ситуацію на Донбасі. Після зустрічі з Зеленським Меркель полетить на переговори з американським президентом Джо Байденом. Візит Зеленського до Байдена в Білий дім запланований на кінець місяця. Проєвропейська партія президентки Молдови Маї Санду перемогла на дострокових парламентських виборах в країні. Партія «Дія і справедливість» отримує 52% голосів та монобільшість у парламенті. Блок комуністів і соціалістів, яким керують екс-президент Ігор Додон та Володимир Воронін, і який вважається проросійським, набрав 27% голосів. Додон вже заявив, що його сила визнає результати виборів і буде сильною опозицією. У Тбілісі кілька тисяч людей протестували під парламентом Грузії. Вимагали відставки прем'єра Іраклі Гарібешвілі після смерті оператора Лексола Шкарави. Його побили під час зйомки на гей-параді противники ЛГБТ+, 5 липня. 11 липня він помер після виписки з лікарні. Акцію протесту організували активісти і журналісти. Вони покладають на грузинську владу відповідальність за смерть Лашкарави, бо ті не змогли протистояти радикальним і гомофобним групам, які напали на ЛГБТ-активістів і журналістів. У фіналі Чемпіонату Європи з футболу перемогла збірна Італії, яка в серії пенальті обіграла команду Англії за рахунком 3-2. Минулого разу Чемпіонат Європи Італія вигравала 53 роки тому. Італійці в різних містах до пізньої ночі святкували перемогу своєї збірної піснями, салютами та сигналами машин. Британський мільярдер Річард Бренсон здійснив мрію життя, полетів у космос і успішно приземлився назад. Літак мільярдера з ракетним двигуном піднявся на висоту близько 90 кілометрів. Подорож у космос тривала менше, ніж 1,5 години. З космосу Бренсон вийшов на зв'язок із Землею та привітав усіх, завдяки кому політ став можливим. Цей політ має стати проривом у космічному туризмі. Мільярдер казав, що хоче спершу сам здійснити такий політ, перед тим, як його компанія Virgin Galactic робитиме комерційні рейси та відправлятиме у космос туристів.